Що подарувати на День Святого Валентина коханій дівчині, окрім квітів, м'якої іграшки чи романтичної вечері? Про це напередодні 14 лютого замислився сумчанин Данило. Говорить, ідею фотосесії з пропозицією руки і серця коханій обміркував з мамою. Вона ж і підказала місце – фотостудія «Мальва». Юнак помітно хвилювався та нарешті зважився вимовити найважливіші слова. Любов моя, ти знаєш, що ми з тобою пройшли, тому настав момент. Ти вийдеш за мене? Неожиданно, приятно, не знаю, как объяснить, то есть не то, чтобы долго ждала, как-то, постоянно обещал, я его как-то подначила, потом понимаю, зачем подначивать, захочет сделать. Катя и Даня розповідають, їх історія кохання розпочалась ще в 5 класі школи, але тоді вони цього не зрозуміли. Ми учились в одному класі. Друг друга ненавидели, да, мы друг друга ненавидели до 10 класса, а потом как-то так случилось, что мы начали гулять в одной компании и потом начали встречаться. И так получилось уже 6 лет вместе. Думаю, много уже прошли вместе и надо уже делать какой-то шаг ответственный. Від сьогодні вони заручені і розповідають, що найбільше цінують один в одному. Самое главное – это поддержка, которой постоянно у меня много. Это переживания постоянно с ее стороны. Добрый, семейный. Самое главное, я изначально, когда начинала с ним встречаться, он любит детей. Все, если мужчина любит детей, значит, он будет прекрасным мужем, отцом. Для фотостудії «Мальва» це перша фотосесія, що відбулася саме в День закоханих із таким романтичним зізнанням. Фотомайстри щасливі бути учасниками зворушливої події. Дорогие наши Катя и Даня, мы очень рады, что такое событие, очень важное для вас в жизни, проходит у нас в студии. Мы хотим вам пожелать с высоты прожитых лет благополучия вашей семье, обязательно взаимопонимания, поддержки. Знаете, и как говорили старые люди, учили нас, наверное, если даже ссоритесь, спать ложитесь вместе всегда. Спасибо. Поздравляємо вас. Удачі вам. І це не єдина добра новина до Дня Святого Валентина. У День всіх закоханих колектив фотостудії «Мальва» подарував сумчанам понад 30 світлин, що наче в машині часу повертають жителів з 21-го століття в епоху романтичних зустрічей 19-го. Ти одягаєш це на свої плечі, і от кожна там із нас, прямо ти приосаниваєшся, становишся от дійсно дама того часу. Дуже круто, відчуття взагалі непередаваємо, просто клас. Получили ми від цієї зйомки, від цього проєкту, я думаю, всі удовольствия. Нам дуже понравилось. Будемо продовжувати в тому ж духі. Історія, що оживає завдяки вінтажним костюмам і стилістиці, пов'язана з реальними постатями. Виставка була відзнята в Харківській області в Шарівському замку. Цей замок був збудований в 1860 році, і в 1881 році поміщик Леопольд Кеннінг заполучив цей замок і розпочав там будівництво. Замок сам собою представляє величезну споруду з такими баштами. Він білого кольору повністю. На території замку розположений великий парк липових алей. Дружина Кеніга, яку він дуже кохав, потребувала цілющого повітря для лікування хвороби легень. І саме для неї були висаджені ці алеї. Чоловік намагався виконувати усі побажання дружини. На честь такої безмежної любові і названо фотовернісаж. Чому цукрове кохання? Одного разу вона забажала, що влітку хоче покататися на санчатах. І тоді Леопольд Кеннінг насипав цукром, він був цукровий магнат, насипав гірку цукром, щоб вона могла покататися влітку на санчатах. Тому чому і таке, знаєте, назва така самої виставки «Цукрове кохання». Про цілий ряд творчих знахідок, застосування різних технік та ідей під час зйомок проєкту розповідає його співавтор, відомий сумський фотохудожник Валерій Бершов. Під час зйомок дуже важливо було
поймати ту мить, коли актори студії «Мальва» працювали друг з другом. Ми зробили такий мікс, поєднання стилей. Ми придержали стиль, але зробили свій варіант власний, нікого ні у кого не списали. Та незвичність композиції, яка представлена сьогодні на виставці, вона буде не тільки цікавою, а вона буде радувати око кожного, хто доторкнеться до цієї краси. І, звичайно, спонукатиме людей бути світлішими, красивішими душею і, звичайно, зовні. Виставка «Цукрове кохання» експонуватиметься в студії «Мальви» до 1 березня. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, Андрій Чешенко, АТВ.